В Україні вперше за останні 5 років спостерігається зростання рівня зайнятого населення та зменшення кількості безробітних. Інформацію оприлюднила Державна служба зайнятості. Та спеціалісти не поспішають відносити такі дані до позитиву. Причиною цих змін називають відтік робочої сили за кордон. Станом на 1 серпня у нас перебуває на 25%, тобто на четвертину менше безробітних, ніж в попередньому році. При цьому кількість вакантних робочих місць для працівників збільшилась майже на 40%. Слюсарі, зварювальники, електрики. Як і раніше, криворізькі працедавці потребують кваліфікованих фахівців робітничих професій. На 1 серпня кількість вакансій у базі даних міськрайонного центру зайнятості складає більше 1700 місць. Середнє навантаження на одне місце – 2 людини. Середній рівень заробітної плати за вакансію він перевищує 5 тисяч, і кожна 10-та вакансія з рівнем зарплати більше 9 тисяч гривень. Тобто людина, яка має фах, яка має бажання працювати за ту заробітну плату, яку пропонують наші роботодавці, вона має можливість знайти своє робоче місце. Як і знайти новий фах? Для підвищення рівня конкурентоздатності на ринку праці міськрайонним центром зайнятості організована професійна перепідготовка та підвищення кваліфікації безробітних. Зараз ми маємо намір запровадити нову програму. У нас існує досить велика кількість ОСББ. І в нас є можливість, і така ваучерна програма передбачена для людей, які мають освіту і старше 45 років, ми можемо і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, вони можуть отримати ваучер, і є у нас домовленість з навчальним закладом в нашому місті, яке підвищить їм кваліфікацію, вони отримують сертифікати, менеджери, управителі будинків. Впродовж минулого року завдяки таким програмам нову професію здобули майже 800 людей. Олег Хендриксон, Борис Трохтій. Цей день.